Ми, як журналісти, проїхалися мікрорайонами Мукачева, аби запитати мукачевців, чи задоволені благоустроєм міста, на які щороку міська влада витрачає десятки мільйонів гривень. До этого времени ничего не делали. А сегодня слышала, что вот эти электрические косилки что-то начинают делать. Практически ничего не делают. Урночек немає. Треба, щоб було частіше, треба було, щоб було гарно людям. Тому що дивлячись на гарні клумби, дивлячись на гарні квіти, люди собі того ж бажають. І собі, і іншим, тому що то все для людей. Звичайно, що нам хочеться набагато кращого. Набагато. І не тільки лавочки, а, звичайно, стосується й дороги. Освітлення, падає дощик, і ми всі красненько з дітками йдемо або де їдуть машини, або по бордюру. Так, звичайно, не годиться. Але ще хочеться, звичайно, щоб було куди мусор викинути. Бо йдемо з дітками і не маємо навіть по набережній ні присісти, ні куди викинути. А це дитячий майданчик біля набережної у мікрорайоні Черемшина. І найгірше не у тому, що скрізь розкидане сміття, пластянки, скляні пляшки, а те, що діти гуляють поруч з небезпечним борщівником. Він жалиться, виходять великі опіки. Це ненормально, бо може маленька дитина, вона не знає, і вона може туди залізти, і в неї можуть бути великі проблеми. А я вважаю, що якщо сюди маленькі діти прийдуть, а батьки за ними не додивляться, вони підуть і обжаляться. Зарослі небезпечної рослини не поодинокі. Борщівник розростається містом, проте з ним наразі ніхто не бореться. Так само, як і з заростями у різних мікрорайонах. Проте на одному з берегів річки Латороця побачили, як косять траву. Підійшли ближче, щоб побачити техніку. Адже міська влада Мукачева збирається купити косарку з мульчером за 2 мільйони гривень. Тендер оголошений, тож залишилося побачити диво техніки. А поки траву косять звичайним тримером. Косарка... Мульчері з насадкою. 2 мільйони. Відкриваємо тендерну документацію. Спецтехніка. Тобто, взагалі, торгів як таких не було. Понятно, що це підстава. Опустилась аж на 27 тисяч з 2 мільйонів. Вони навіть не вказують, яка іменно, де, що. Поцікавилися, куди ж йдуть інші кошти платників податків, тобто мукачевців. Заказывает услуги по работе утреннему парку. Заказывает кто? Мукачевское коммунальное предприятие ремонтно-бедвельного управления. Гонят деньги куда? МКП парк, наша же. Такая же самая ситуация. Работы по утреннему дамб русла речки Латорица. Заказчик кто? Ремонтно-бедвельное управление. Гонятся деньги. Опять же, МКП парк. Послуги з перебирання. Хто у нас заказчик? Ремонтно-будівельне. Гонять деньги МКП «Чисте місто». Вопрос. Это нельзя было сделать напрямую с ОМГ? И так дальше. Понад 10 мільйонів 101 тисяча гривень на послуги з прибирання та підмітання вулиць міста. Теж один із цікавих тендерів. Зараз сума вже рівно 10 мільйонів, хоча з моменту об'явлення його в январі минулого року стартували з 14 мільйонів, вже пройшло 6 місяців, сума змінилась на скільки? Ну, менше, ніж на 30%. Хоча навіть по логіці воно повинно було змінитися вже як мінімум в половину. За текущий год. Кто-то же это убирал, на что-то тратились. И бюджетный год уже осталось полгода всего-навсего. И все равно не мытьем, так катанием этот тендер бедный мучает. Оголошений тендер і на понад 4 тисячі світлодіодні вуличні світильники на суму 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ти представляєш, більше 4 тисяч світильників на Мукачево. У нас Мукачево повинно вже світитися давним-давно. Лавки. 815, почти мільйон, 339 штук. Тобто в парк, ну що, для розуміння, в парк, ну, 30 лавочок там, 400 штук. Ви можете представити, куди їх Мукачево поставити? Така ж ситуація з урнами і прочим мелочем. Причому в тендерах, що примітно, мы для чистоты эксперимента
пробували участвовать в тендерах, изучаем их. Очень много тендеров прописано под определенного участника. То есть настолько выписаны технические параметры до сантиметров показатели, качество и так дальше, то есть, что позволяет других участников отсеивать. Переглядаючи тендери, звернули увагу, що схеми використання бюджетних коштів Мукачева змінилися у порівнянні з минулим роком. Ну, стало популярним ганяти одні і ті ж самі бюджетні гроші, але не напрямую через розпорядника коштів, тобто нашу міську раду, а через підконтрольні мукачівські міські комунальні підприємства. З якою метою прокручуються таким чином гроші, залишається припущення. Об'являються до закупівлі тендера до закупочних сум, і вони ж ганяються від одного МКП до второго МКП. Опять же, это МКП заказує услуги у второго МКП і так само. То есть для чого вони делаються? Можно сказать, ну, сразу, то есть это минимум нагоняются показатели МКП в прибыльности, фактически все они есть дотационные, убыточные, а таким образом можно статистику нагнать, что они получают определенный доход. Но это одни и те же самые деньги, которые гоняются по кругу. Для подтверждения думки сгадался навіть старый анекдот. Приходит сын банкира к банкиру и говорит: пап, ты работаешь в банке. Люди приносят деньги, забирают деньги. В чем прикол? Говорит: сын, принеси кусок сала с холодильника. Ну, тот принес. Говорит: теперь поставь на место. Тот поставил. Говорит: папа, а в чем прикол? Говорит: прикол в том, сын, что руки жирные. Так и в этом случае. Деньги гоняются по кругу. Варто додати, жоден з опитаних мукачівців не цікавився, на що саме та які суми йдуть на благоустрій міста. Тим більше, жоден з містян не відкривав систему ProZorro. Хоча люди повинні знати, куди витрачаються їхні гроші, тобто кошти платників податків, адже саме мукачівці і наповнюють своїми податками бюджет міста. Тендера стали більш уклончивими в тому плані, що основні гроші почали перекачуватися не напрямую, в комплексе с Мукачевской міської ради, а на которой сфокусировано достаточное уже внимание, многие люди за этим следят, а через непосредственно подконтрольные МКП, коммунальные предприятия, за которыми меньше наблюдения, меньше внимания, меньше контроля. То есть поэтому я бы советовал присмотреться еще к коммунальным предприятиям.